Ушиця-Ставчани та Ушиця-Щербівці. Цих два маршрути 3 роки поспіль обслуговував приватний підприємець Ковальський. Щербівці – село віддалене, тож люди були раді будь-якому транспортному сполученню. Це село знаходиться за біля 15 кілометрів від Нової Ушиці. Воно географічно розташоване так, що добиратися іншим транспортом важко. Тепер, згідно умов конкурсу, діючому перевізнику потрібно надати інформацію та підтвердити спроможність обслуговувати даний маршрут. Приватний підприємець Ковальський, згідно поданих документів, має лише одного водія. Найманих працівників 4, з них один водій. Представник перевізника стверджує, задекларований у документах другий автобус за наявності може швидко показати, а водія у вихідний день замінює син. Сам перевізник Ковальський Петро Петрович здійснює перевезення при необхідності. От позавчора водій був вихідний, син здійснював перевезення на маршруті. Натомість опонент діючого перевізника товариство «Тур Автоплюс» демонструє потужний автопарк, наявних підмінних водіїв та сертифікат відповідності послуг. Представниця перевізника каже, підприємство в районі є великим наповнювачем бюджету. Простий перевізник сплачує єдиний податок там 250 гривень, до прикладу. Ми платимо 5% від загальної суми. Всі кошти йдуть в бюджет. Вочевидь, родина Ковальських не налаштована на чесну конкуренцію. Замість того, щоб об'єднати зусилля та якісно обслуговувати пасажирів, колишня посадовиця будь-що хоче відвоювати маршрут. Я як представник транспортної галузі за чесну конкуренцію. Тобто конкуренція має бути чесною і прозорою. От і навпаки, рахую, що всі перевізники мають не конфліктувати, а об'єднатися між собою і спільно працювати, добиваючись якоїсь конкретної мети. Не маючи власної земельної ділянки під обслуговування автобусів, перевізник, згідно документів, орендує її в Новоушицькому АТП. Насправді приміщення зараз перебуває в законсервованому стані. 12 метрів відійти від приміщення, то приватного акціонерного товариства, де вони орендують приміщення і де вони, условно будемо казати, КТП, вважають є, і де механіка і медика. Ну, на даний момент от приміщення, які не оборудовані для технічного контролю транспортних засобів. За словами працівника підприємства, приватний перевізник Ковальський навіть судиться за частину території Яртрансу. Ковальські хотіли заволодіти всією територією цього підприємства, ну, на даний час їм ніяк не вдається. За таких обставин боротьби двох нерівноцінних претендентів на маршрут члени комісії завагалися, кому ж віддати перевагу. Тому організатори конкурсу перенесли засідання на 24 лютого для довивчення усіх матеріалів заявників. Тож, чиї автобуси обслуговуватимуть пасажирів в напрямку Ставчан та Щербівців, стане відомо через 2 тижні.